Sim, vai ser o que dá ekrano. Tá na hry, ten ruky na novo lično budu sprovodit jedno Eldorado. Eldorado, toto je lidských cíl. Eldorado, tři štuky, hodní ruky. Eldorado, krajina lidských cíl. Zdivujte svojich ochranných podarunkov, vy vidíte Eldorado. Mimo svojich blízkých podarunkov, vy vidíte Eldorado. Eldorado, vyrobuji rád lidských cíl. Eldorado, slyšky, čo treba. Čas kupovat jich v Eldorado. Eldorado, čít se jak treba. Vaše Eldorado. Ваше Эльдорадо, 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 ваше Эльдорадо. Обриму зараз сплачувати, ваше Эльдорадо. Ваше Эльдорадо, святково, вигідно та просто. Ваше Эльдорадо, ваше Эльдорадо, Эльдорадо, територія низьких цін. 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 Купляй на сайті або в магазині. Ельдорадо. Найнижча ціна зараз. Сервіс на завжди. Добре, що купили в Ельдорадо. Святковий розпродаж в Ельдорадо. Чиста розстрочка і нічого зайвого. Чиста розстрочка до 30 платежів. Ельдорадо. Подарунок дарунок. Жінок цінуємо. Ельдорадо. Подарунок дарунок. Жінок цінуємо. Ельдорадо Юрій. Найнижча ціна зараз. Сервіс на завжди. Добре, що купили в Ельдорадо. Дорогий свій свят в Ельдорадо.